Про бренд Squier в загальному поговорили, про електрогітарки вже розказали. Тепер залишився бас від Squier серії Sonic та Affinity. Взагалі в асортименті Squier можна побачити такі моделі, як Precision, Jazz Bass, Mustang, Jaguar Bass 6, які повторюють форм-фактор оригінальних бас-гітар Fender. Вибір в цілому не такий широкий, як з електрогітарами, проте оглянути є що і послухати також. Ставте лайки, клацайте на підписатися, поки не забули. А на зв'язку Мусторг Україна, мене звати Володимир і Squier. Це торгова марка від гітарного гіганта Fender, під якою випускаються його більш прості та доступні копії. Ці гітари підходять як для початківців, так і для досвідчених гітаристів, які хочуть розширити свій гітарний арсенал, але не витрачати при цьому всі свої збереження. Баси від Squier потрібно розуміти за серіями, а потім вже за моделями. Їх можна розрізняти за більш простими Sonic Affinity, які власне і будемо оглядати у цьому відео, та за більш просунутими Contemporary, Paranormal і Classic Vibe, про які поговоримо іншим разом. А наявність цих гітар дивіться на сайті Mustang.ua. У минулих відео про Squier ми вже згадували, що бренд має серії від найбільш простої до найбільш просунутої. Так, виробництво зосереджено в Китаї та Індонезії, але сертифікація і контроль якості Fender розмиває стереотипи про китайські інструменти. Це все, звісно, буде далеко від рівня оригінальних гітар Fender. Але принаймні ділом зайняті люди, які знаються на своїй справі, та ще й з благословінням від Fender. Загалом, якщо говорити про серії Sonic та Affinity, то це будуть простенькі гітари з такими ж простенькими параметрами. Але водночас це повноцінні інструменти, які можна використовувати як для занять, так і для репетицій, так і для запису на студії. Єдине важливо, що ці баси потрібно підганяти у гітарного майстра, бо при виробництві на деталі виділяється не так вже й багато часу. І до того ж це нові інструменти з заводу. А от після налаштування це будуть цілком пристойні інструменти для свого бюджету. Так от, ближче до справи. Найпростіша серія – Sonic. Вона прийшла на заміну минулому булету. У ній є простий Bronco Bass із 3 кольорами, зменшеною мензурою в 30 дюймів, накладочкою на грифі та одним сінглом. А ще повнорозмірний Precision Bass, без накладки на 3 кольори, який пропонує культовий стиль Fender. Він має тонкий і привабливий C-подібний профіль грифу та тонкий легкий корпус для оптимального комфорту гри. А звукознімач Squier з однокатушковим сплітом забезпечує різкий бас. Ця модель включає 4-сідловий картейл для точного налаштування інтонації. Водночас це все ще простий інструмент з простою електронікою та конфігурацією, але ок за свої гроші. Особливістю серії є додаткова наявність по одній Limited Edition на кожну модель Bronco і Precision Bass, які матимуть загалом такі ж параметри, але будуть вирізнятися своїми ядовими кольорами та відсутністю чи наявністю накладки. Починаючи із серії Affinity, вже стає цікавіше. Тут у нас Precision Bass, Jaguar і Jazz Bass на 4 і 5 струн по черзі. Jaguar – 4 кольори і знову ж таки полегшена вага з тонким корпусом і вінтажною механікою. Але головною особливістю Jaguar, окрім форми, є зменшена мензура 32 дюйми та хамбакер, який видає більш жирне фундаментальне звучання. Підійде для любителів тяжких жанрів. Precision Bass – PJ. Дека має класично обтікаючу форму Precision з поліуретановим покриттям. Гриф кленовий і також з поліуретановим покриттям, але ще буває з накладкою з лаурелі. Особливість моделі – це конфігурація звукознімачів власного виробництва PJ, яка дає широкі можливості налаштування звучання та робить інструмент у повній мірі універсальним. Це стандарт Split Single Coil Precision Bass у середній позиції та стандарт Single Coil Jazz Bass у бриджевій. Налаштування звуку здійснюється окремо для кожного зі звукознімачів, регуляторами гучності та одним регулятором тону. Бас-гітари цієї серії випускаються у 3 варіантах кольорів, а також може йти у гітарному наборі, разом із чохлом, комбіком, кабелем і ременем. Цілком непоганий стартер-пак. Jazz Bass. Має гладку та легку деку з тополі форми Jazz Bass, яка доповнена зручним і тонким кленовим грифом із C-подібним профілем. За класичні звуки інструменту відповідають 2 сінгли – стандарт Single Coil Jazz Bass і Single Coil Jazz Bass, що видають упізнавані тони цього інструменту. Налаштування здійснюється 2 регуляторами гучності і регулятором тембру.
Має різні кольори та різні накладки із світлого або темного дерева. Також в серії Affinity вже зустрічається 5-струнний джаз-бас у двох кольорах та світлою чи темною накладкою. Ще варто окремо згадати про Mini Precision Jazz Bass, який за параметрами буде такий, як Precision Bass від серії Sonic, але матиме менші розміри, вагу та мензуру 28,6 дюймів. Це буде повноцінний бас, який добре підійде для дітей. Або для тих, кому потрібна компактність. Це розробка під наглядом Fender, а не якийсь самопал від китайців. Наступні серії Contemporary, Paranormal і Classic Vibe детально оглянемо вже в окремому відео. А поки послухаємо Precision Bass серії Sonic та Jaguar і Jazz Bass із серії Affinity. Записувати звук будемо через аудіоінтерфейс Scarlett Focusrite. Ми не будемо давати оцінку звуку, а просимо вас написати у коментарях, звук якої гітари вам сподобався найбільше. Що ж, бас від Squier – це дуже простий інструмент, але водночас є повноцінним і може підійти під різні потреби. Ще не треба забувати про налаштування і догляд. Адже таким чином навіть простий інструмент можна підігнати до цілком пристойного стану. Ну і практика і ще раз практика. По великому рахунку, так то й без різниці, який інструмент тримаєш в руках, якщо граєш як Бог. Плюсик у коментарях, якщо true story. А поки ставте лайки, якщо було корисно, пишіть коментарі, якщо лишились питання. Та підписуйтесь на Мусторг Україна, щоб бачити більше подібних відео. Не прощаємось!